Our cars will fly in the future. Наші автомобілі зможуть літати у майбутньому. Our planes will be very fast in the future. Наші літаки будуть дуже швидкими у майбутньому. Anne will be a doctor in the future. Anne буде лікарем у майбутньому. Bill will not become a teacher in the future. Біл не стане вчителем у майбутньому? Кім go to the USA in the future. Кім не поїде в США у майбутньому? What will you do in the future? Що ти будеш робити у майбутньому?